На сьогодні в Миколаєві отримали документи та зареєстрували свої автомобілі з євро-номерами, згідно українського законодавства, 9 власників, говорить Дмитро Євстафєв, начальник відділу організації митного контролю та оформлення Миколаївської митниці ДФС. Нові закони номер 8487 та 8488 підписані 23 листопада президентом Петром Порошенком. Дозволяють ввозити та розмитнювати автомобілі з-за кордону класів євро-4. 4, 3 та 2. До підписання можна було легально розмитнити лише автівку класу Євро-5. Процедура не змінилась. Взагалі, в залежності від виду двигуна, року випуску і вартості безпосередньо самого автотранспортного засобу, акцизний податок нараховується за відповідною формулою, яка є в податковому кодексі визначена відповідно до закону 26.11, який набув чинності разом із внесеними змінами до Митного кодексу України, мито і податок на додану вартість. Напередодні прийняття закону по всій Україні відбулись акції протесту. Не всі водії задоволені новими можливостями розмитнення автомобілів. Йдеться про те, чим автомобіль старший та чим більший об'єм двигуна, тим митне оформлення дорожче. Якщо новіший, навпаки. Є різні думки насправді, але більшість людей, звісно, не задоволені цим розмитненням, тому що машина вартістю 2 тисячі, а за нею треба сплатити 3 тисячі. Ви розумієте, що цей автомобіль буде потім дорожче коштувати, ніж він є в Україні на таких же українських номерах. Тобто це не закон. Знову ж таки, це моя особиста думка, це не закон. Це недоступне розмитнення. Для тих, хто перетнув кордон до прийняття закону, зробили пільговий період для розмитнення автомобілів. Протягом цього часу вартість акцизу ділиться на два. З цих 90 днів у нас 24 дні виходить вихідних, 6 днів святкових. Тобто сьогодні 15 число, залишилось 42 дні робочих, за які величезна кількість автомобілів може розмититися зі знижкою. Як це буде зроблено і як вони встигнуть це зробити, ми не розуміємо. Неможливо таку кількість автомобілів. Тобто, за офіційними даними, їх 1-1,5 мільйона. Правила митного оформлення транспортних засобів особистого користування для тих, хто заїхав до України після прийняття законів 8487 та 8488, інші. Громадянин, який здійснив перетин митного кордону на автотранспортному засобі, в межах зони діяльності одного митного органу повинен доставити такий автомобіль і надати документи протягом 5 діб. Якщо він переміщує цей автомобіль в зону діяльності іншого митного органу, такий строк складає 10 діб. Відповідно, до цього сроку не включаються, наприклад, дії форс-мажорних обставин або яких надзвичайних подій. Тих водіїв, які не зроблять митне оформлення або не вивезуть свої транспортні засоби за межі країни по закінченні пільгового періоду, штрафуватимуть. Але хто саме та у який спосіб буде це робити, поки невідомо. Олександр Гордієнко, Валентина Гурова. Телевізійні новини Миколаївщини.